на це взагалі можу дивитися? Це таке блюзнірство. Людей, які проливали кров за нас з вами, просто кидають за грати ні за що. Чому? А чому? А тому, що вони вважають себе безкарними. Вони вважають, що їм все дозволено. Так от давайте покажемо їм, що їм не все дозволено. Так, товариство? Давайте згадаємо зараз з вами і гучно одне гасло 13-14 року. Два слова коротких, але вони дуже чітко уособлюють ситуацію в країні, яка, на жаль, не змінилася. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Hey!